Давайте розпочнемо, що от найближчим часом Зеленський може поїхати з візитом у Францію, щоб просити НАТО про те, щоб допомагали збивати ракети. Як ви оцінюєте такі заяви і ефективність? Чи буде так, чи не буде? Ну, в принципі, це не протирічить суті оборонного блоку НАТО, так? Тобто їхньої філософії. Якщо підлітають ракети до їхньої території, то в чому проблема збити російську ракету? Тому я думаю, що це може якось і все ж таки зрушити це питання. Принаймні, тут же ще цікавість є меркантильний інтерес європейців, тому що росіяни намагаються бити по українських газосховищах на заході України, а тут же інтерес всієї Європи є. Тому я не виключаю, що це може якось спрацювати. Принаймні, знаєте, мені от сподобались нещодавні дебати, які були у Конгресі Сполучених Штатів Америки, де республіканці вже пресували адміністрацію Байдена з запитаннями, чому по російській території ви не даєте можливість бити. І хто взагалі вас уповноважив це? Республіканці там, знаєте, так пресували Блінкена і запитували, а чому ви забороняєте, чому це робить Джек Селіван, хоча Конгрес цього не уповноважував. І це дуже добре в дійсності сигнали. Принаймні, я в розмові пана Блінкена не чув цю стару шарманку про ви кадри показуєте, де Блінкен не говорив про цю стару шарманку про ядерну ескалацію і все, що з цим пов'язано. І це дуже добра ознака, принаймні, зрушення можуть бути. А якщо говорити про збиття на території України, то це значно легше питання. Принаймні, про таку парасольку безпеки над заходом України давно вже говорили. І це, в принципі, знову-таки не протирічить духу самого НАТО як оборонного союзу. А як ви гадаєте, якою може бути реакція Кремля? Відповідно, що там вереску буде багато, але якою буде там риторика? Слухайте, ну там вереск завжди був. Я пам'ятаю перші верески криками про червоні лінії були ще в 17-му році, коли Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну. І тоді, я пам'ятаю, крик був, що, не дай Боже, американська зброя з'явиться на території України. Йшлося про джавеліни просто. Ну, з цього часу вже багато минуло. Атакамси спокійно б'ють по Криму, яку росіяни вважають своєю територією. І ми отримали відповідь на перше риторичне українське запитання «І що?». А відповідь така – а нічого. Вони змушені це терпіти, тому що цей всей блеф все більше і більше стає зрозумілим. В це продовжують грати тільки в русофільське крило адміністрації Байдена, яка починає розповідати про великі ескалації і так далі. Але показують, що чим більше Україна б'є по території Росії – СБУшні дрони вже б'ють і по саме хотіла МФЗ, про це і нагадати. Саме про це хотіла нагадати, коли точились дискусії тоді про дрони СБУ стосовно території Росії. Пам'ятаєте, як там Financial Times писала такі: ай-яй-яй, це зухвалі атаки СБУ та ГУРУ, вони призведуть до енергетичних там коливань і так далі. Нічого, вон довбанули по портах Новоросійська, це дуже важлива тема для росіян. І от дивіться, тиждень пройшов з того часу, і знову, що ми почули? А нічого не почули. Продовжуйте в тому темпі тільки свою зброю. Ну, то знову таке питання своєї зброї. Бачите, що таке, коли своя зброя? Ти нікого не випитуєш, дайте нам цю зброю, дайте дозвіл і так далі. І тому ми повинні ще раз розуміти, що слід вимагати від нашого уряду збільшення фінансування ВПК, це можна зробити, збільшення кредитування ВПК, хоча по програмі 5-9, тут похвалю наш уряд і наш парламент, вони ухвалили це рішення, молодці. От коли молодці, це правда, вони ухвалили рішення, що можна ВПК кредитувати по програмі 5-7-9, і вони матимуть можливість отримати кредити. Залишається питання, скільки грошей під це буде виділено. Можна робити ще страхування військових ризиків, страхування життя
які людей, які працюють на цих підприємствах, бо вони наражаються на небезпеку завжди. А потрібне засекречення підприємства ОПК, щоб міжнародні корпорації могли будувати виробничі потужності в Україні. А якщо немає можливості зараз виділяти грошей, хоча це теж можна знайти, дайте можливість хоча б експортувати зброю, щоб постійно працювало виробництво, щоб постійно вони могли і завозити валюту в країну, і щоб у них в наявності завжди були готові макети зброї, яка необхідна для того, щоб готова продукція, яку у разі чого можна пустити на фронт, якщо є така можливість, і багато чого іншого. Тому все це в комплексі повинно працювати, українці повинні сконцентрувати свою увагу саме на цьому. Повертаючись до дронів СБУ, як гадаєте, яку психологічне враження справило на Захід от те, що Україна може, має чим? Зрозуміло, що українців це тішить, Росія в розпачі, вони були не готові до цього. А реакція самозахідних партнерів, наскільки їхній тумблер перемкнувся, що ми можемо і будемо, і СБУ показала як? Роздратування викликало. Українці проявляють самостійність, тому що багато хто на Заході хоче загнати Україну все ж таки в рамки капітуляції, не даючи просто зброї. Оця свистопляска в Конгресі, яка була там півроку, це якраз в цьому сценарії було. А тут приходять хлопці з СБУ і говорять, ні, так не буде, а ми будемо бити по НПЗ. І ви бачите, як швидко почалось вирішуватись це питання. Так півроку нам мозок компостували, що тут не можна, тут не можна, а тут раптом воно все з'явилося. Тому що не послухались на всі ці добре побажання там, да, не бити по НПЗ російським. Нічого, почали бити і так далі. Тут питання навіть не в тих, як це на дух вплинуло. Це конкретно впливає на деградацію російської енергетики. І ми цю деградацію побачимо вже восени. Я от читаю таких аналітиків, які дуже відслідковують ситуацію в Росії. Вони говорять наступне, що збігається декілька факторів. Перше, деградація взагалі енергетичного сектору Росії через санкції. У них і так почали зупинятися заводи і багато чого іншого, тому що у них до ударів навіть СБУшними цими дронами. Друге, українські удари по енергетиці, тому що б'єш по НПЗ, його швидко відремонтувати неможливо, особливо якщо йдеться про такі великі частини, як крекінгові колони. Це ж, знаєте, уявіть собі установки 16-поверховий будинок. Його швидко ремонтувати неможливо. Якщо навіть відремонтуєш, це вже теж порушення технологічних циклів. Далі, на росіян тисне зелений перехід, тому що все менше і менше потрібна їхня нафта на закордонних ринках. Навіть Китай не хоче додатково купувати їхню нафту та газ. І це все якраз дає пояснення, чому росіяни так суетяться стосовно того, давайте мир швидко укладати. І багато, до речі, західних країн, які досі хочуть врятувати Росію, починають теж, знаєте, просувати на всі ці корейські варіанти, всю цю туфту, для того, щоб врятувати Росію, тому що восени вже буде зрозуміло, що хаос в російській енергетиці наростає. Оскільки зараз літо, зараз немає поки що такого попиту, а до літа ще встигнуть долітати, куди ще не долетіли, долітати по другому колу і так далі. Тому бити, ще раз бити. І ви ж ще повинні розуміти, як побудована голова на Заході. Як тільки ти починаєш проявляти самостійність і не слухати те, що вони хочуть, тобі більше починають постачати зброю. Для того, щоб тримати під контролем, для того, щоб не виробляли своєї зброї і так далі. Знаєте, мені здається, що судячи з останніх новин, повертаючись до дронів СБУ, ось з'явилася інформація, що Sea Baby ще будуть оснащені градами. І це знову-таки підкреслює те, що СБУ наші на крок попереду від росіян і знають, як замотивувати Захід, надавати нам дозволи бити по території. Да, це якраз приклад того. Пам'ятаєте, як тільки почалося блокування одеських портів, часто обговорювалося, чи будуть конвої НАТО, чи будуть, знаєте, захищати. І
нічого, самі зібралися, взяли спецслужби наші парочку заводів під свій контроль, під своє виробництво. І вони почали виробляти от такі Сі-Бейбі. Перший ж цей дрон залетів в бухту Севастополя в середині ще серпня 22-го року. Це був шок для росіян, тому що бухта Севастополя – це, знаєте, була свята святих ще з часів Радянського Союзу. І що ми бачимо? Самі вирішили питання з зерновим коридором. А тепер те, що от пан Малюк говорив в своїх інтерв'ю, йдеться про те, що вони постійно удосконалюють ці процеси. Тепер там є гради, які можуть бити як по землі, так і по повітрю в тому числі, або по морських цілях. Тобто сам по собі вогнева потуга різко зростає. Тобто дрон може спочатку вистрілити, підбити один корабель. Якщо не підбив, то вже йде як дрон-камікадзе, тому що він так розпланований. Якщо не встигає, якщо встигає підбити, то може повернутися, наприклад, назад на базу, і це сильно підвищує ефективність використання, тому що не треба цих знищувати цей дрон. Це ще раз говорить, що коли взялися, самі це зробили, без будь-яких допомог і все іншого, ми бачимо от результати, і результат того, що порти Великої Одеси, те, що називається, вони зараз фактично розблоковані. Ну і, напевно, тому що росіяни розуміють, що ми можемо за себе постояти, розробляючи дрони, оснащуючи, розробляючи маршрути для них, починаючи їх нищити їхні НПЗ, тим самим ускладнюючи для них ситуацію на фронті, бо де заправлятися вже нема чим. Напевно, тому вони більш активно почали запускати дезінформаційну кампанію, оскільки в таких навіть виданнях, як Reuters, починають з'являтися повідомлення про те, що, мовляв, Росія готова до мирних перемовин, готова сісти обговорити значимі питання. Тут просто виникає інша теза здивування і запитання, відповідно, чому ЗМІ такого рівня західні реагують на таку дезінформацію Росії? Ну, тому що українці повинні звикнути, що світ не такий ідеальний, як ми думали. Чесні люди коштують дорого, що все купується, якщо і продається за певних обставин. Є відверто корисні ідіоти, які теж корумповані росіянами. Є просто люди, які в тому числі симпатизують Росії не за гроші, бувають і такі. Це велика політика, і тому це починається оця хвиля дезінформації, казок. Ні, так в чому проблема росіян? Виводьте війська, я думаю, що Україна погодиться на такий варіант. А те, коли Путін виходить і починає говорити, що він готовий до фіксації цього на полі бою, як зараз, ну це відверта брехня. Тому що ми знаємо, що далі як себе будуть поводити росіянами, суто теоретично, якщо ми почнемо такі перемовини, вони ж хочуть, головне це такими перемовинами, припинити допомогу Україні. Вони хочуть повернутися в ситуацію 2014 року, коли на Україну було накладено ембарго на постачання зброї. Тобто механіка приблизно така. Починаються перемовини, одразу ж на Заході з'являються корисні ідіоти або просто куплені Росією політики, які почнуть говорити, давайте дамо миру шанс. І припинимо постачання зброї в зону конфлікту. І Україна один на один залишається з Росією. Ми це вже проходили. Далі вони, знаємо, як вони почнуть ці перемовини. Почнуть говорити, так, а чому фіксація тільки так? Віддавайте нам Херсон, віддавайте нам Запоріжжя, всю іншу Донецьку область, тому що вона записана в Конституції. Далі, навіщо вам Миколаїв, Одеса? А лівий берег – це взагалі Росія. А ви не згодні? Ну, тоді ми продовжуємо бити по вас, тому що ви вже в ослабленому стані. От на що ми повинні дивитися і розуміти, до чого це все йде. Саміт миру запланований на червень, його називають вже українським самітом миру, але те, що ми чуємо з аналітиків, про мир там буде йтись навряд чи. Росія на ці ж дати призначила свій з'їзд, збирає свої коаліції. Як ви гадаєте, яких результатів нам варто чекати, хто приїде, а хто проігнорує, хто для нас важливий? Тому що почули від Індії, як... Запрошую.
Так, я чую, вас, да. Тому що від Індії ми почули. Індія для нас була важлива, як представниця для нас не такої дружньої країни, як інші, які вже зголосились приїхати. Блумберг пише про те, що Байден не поїде на саміт миру. Чекаємо ще щодо точної відповіді Китаю. Відповідно, для нас це важливо, бо якщо їдуть такі великі гравці, Росія ігнорувати його просто не зможе, саміт миру. Але тим не менш, вона вирішила в ці дати щось призначити своє. Як може розвиватись сценарій? Ну, дивіться, я, знаєте, достатньо скептично ставився до цього саміту миру, я скажу відверто, але я бачу, яка суєта навколо цього саміту у Китаї і Росії. Там Китай там з Бразилії щось підписує, щось альтернативне, там починає про свою, знаєте, тусовку. А Росія своє, це говорить, що все ж таки вони бачать загрозу в цьому. Чому? Звичайно, що це не вирішить всіх цих питань зараз. Це питання вирішується на полі бою. Але дипломатична рамка, яка задається на цьому саміті миру, вони бачать небезпеку у цьому. Я скажу чому. Тому що будь-якій перемозі, все ж таки, руху зброї завжди перебувають такі дипломатичні рамки. І тому росіяни починають оцю суєту, давайте ми щось альтернативно будемо робити і так далі. А тут не дуже це вийде. Все ж таки кістяк тих країн приїде, те, що у нас підтримують. Те, що Байдена не буде, знаєте, ну я тут великої зради не робив. Ну, Байден зробили допомогу, зброя йде, це головне. У нього там виборча кампанія може бути, це може бути інтриги русофільського лобі в адміністрації Байдена, який представляє пан Селіван, для того, щоб начебто показати, що нічого, так що ми будемо занижувати цей стан, і то, що вони завжди будуть грати в Росії. І, ну, я не вважаю, але вважаю, знов-таки, по непрямих ознаках те, що така суєта йде з боку Росії і Китаю, значить, це стріла летить все ж таки в яблучко. Просто тут інше питання. Якщо Індія зголосилась як країна глобального півдня, невже її саму відпустять? Чи все-таки від Китаю теж варто чекати більш певної реакції? Ну, якщо Китай, добре, що Китай буде, не смертельне, якщо не буде. Тому що в даному випадку, це знов-таки, дивіться, досить гарна, правильна назва самого саміт миру. Хто приїжджає на саміт миру, відповідно, той за мир. А хто не приїжджає на саміт миру, відповідно, той за війну. І це, знаєте, досить гарне теж дипломатичне позиціонування, яке змушує от ворушитися навіть і Китаю та Росії. Але дивіться, там крім цього, що у Зеленського дуже такі правильні формулювання з точки зору для західних країн і незахідних країн півдня так само. Стосовно повернення дітей, обміну полоненими, стосовно ядерної безпеки, про яку Китай, до речі, теж дуже активно і прицільно звертає увагу. І так до Росії з цим теж обережно, мовляв, тримає на олівці, щоб Росія не робила зайвих рухів. Відповідно, всі дивіться, ці країни... Так, прошу. Так, давайте дивіться. Китай робить такі зауваження не від любові до України і не від любові до Росії. Він від любові до себе. Чому? Тому що він категорично проти різних ядерних інцидентів на атомних електростанціях і застосування, не дай Боже, застосування тактичної ядерної зброї. Знову-таки, не через любов до України. Китай серйозно побоюється, що якщо таке станеться, то Японія та Південна Корея протиснуть Сполучених Штатів Америки вироблення власної ядерної зброї. Це сильно ускладнить стратегічне становище Китаю, особливо якщо це з'явиться у Японії, їх давнішнім такого недругом і так далі. І вони це чітко розуміють. Тому тут більше, знаєте, теж власний інтерес, і вони в дійсності категорично проти цього, але тут, знаєте, така любов з інтересом в дійсності у них. Наостанок у нас ще є кілька хвилин. Ну, не можу не спитати про ось цей російський БРІКС, який вони збирають ті самі дати, на рівні міністрів закордонних справ. Як ви гадаєте, хто туди може приїхати? Ну, подивимось, хто приїде. Тут, знаєте, тут уже ж не головне, хто приїде. Головне, що росіяни суетяться. Що вони все ж таки вважають, що саміт миру якби
У нас навіть в країні, знаєте, багато хто так скептично до нього ставиться. Але те, що росіяни намагаються створити альтернативну майданчик в даному випадку, це говорить, що ситуація для них не дуже приємна. І вони намагаються розмити цей саміт. Хоча я впевнений, що ці самі представники БРІКСу будуть і на цьому саміті. Теоретично там щось з'явиться, але я не думаю, що вони будуть щось говорити те, що протирічить тому, що було на саміті миру. Так, ну, з'явиться, скажуть там парочку слів, ну, там, поки хто за гроші, хто з поваги до Росії, поки що, і так далі. Але ніяких проривних речей для Росії вони, звичайно, робити не будуть. Тому що все ж таки країни G7, провідні країни будуть на саміті миру, і вони там теж будуть в цих рамках, які задаються цим самітом миру. Почули вас. Спасибі вам за якісну аналітику. Тарас Загородній, політичний експерт, був гостем студії «Апостроф ТІВІ».